Єгор багато усміхається, бавиться разом із сестрою та час від часу тулиться до мами. Він знає, що сторінки його щоденника опублікували журналісти. Описував у ньому те, що бачив своїми очима. Майже на кожній сторінці малюнки. Чому ти став писати щоденник? Не знаю, мені просто хотілося записати це всі события просто. А чому захотілося? Мені казалось, що це прикольно. З чого ти розпочав? Твоя перша сторінка? Ну, з розказок. Да. Ну, як дедушка умер. Собаки. Чим про вот это вот. І заголовочок такий «Війна». А це хто? Вот это? Да. Это военный, это вертолет. Это танк. Да, как-то плохо получилось у меня. Ну, такие здания. Горящие вот. Малював всі, хто був поруч, і те, що бачив зі свого двору. За сторінками із назвою «Війна» йдуть глави батьки, собаки, кузя, подруга. Я ще написала, як я у дідусі в кімнаті хотів сам поспати, але мені не вдалося. Да, тому що страшно, ті бабахи були. Так. Потім мені Ніка говорила, що вона з-під завала в кота доставала. Я там теж нарішувала. Всі 3 місяці, поки тривали бойові дії, Єгор з сестрою та мамою жили у своєму будинку. Їжу готували на вогнищі з тих продуктів, які запасли ще до вторгнення. Воду набирали у криниці. Тепла у хаті не було, розповідає мама Єгора Олена. Іменно к нам прилетіло 18 числа, 18 марта, в дом моїх батьків, де ми прятались. Прилетіло снаряд, снесло кришу в половині дому. І на нас випав потолок. І от нас з дітьми ранило, папу ранило, він умер через неділю. Де виховалися? В домі. В підвалі? Ні, просто в домі. Дідуся Єгора поховали у городі поруч із будинком. Зі свого двору родина щодня спостерігала, як окупанти безперервно бомбили завод «Азовсталь». Ну, це шок, та других слов – ні. Це шок і біль, і сльози. Остання глава у щоденнику називається «День народження», і вона про радість попри всі жахи. Коли у тебе був день народження? 22 мая. Як ви відсвяткували? Вот так. Розкажи. Наше время хорошо дуже. Що було? Молодая картошечка, салатики. Да, что-то ещё. Ну хлеб я не їв. Вот моя самая любимая колбаса там была вроде бы. Ну і сладості. Щоденник сина, каже Олена, вона побачила випадково. Не знаю, чому він вирішив. Видимо, як кажуть психологи, дитину треба було все це висказати, виговорити. Під час прогулянки хортицею Єгор каже, вже знає, ким стане, коли виросте. Кухарем. Каже, у нього гарно виходить допомагати мамі. А ще він знає, що таке голод. Хочу годувати людей. А чому? Щоб робити хороші діла. У рідному Маріуполі родина залишила все, що мала. Після відпочинку у Запоріжжі вони поїдуть до родичів в інше місто. Чи повернуться колись до Маріуполя, поки не вирішили. Олена каже, назад захотілося, щойно виїхали з міста. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.